Свято де? Свято є. Свято є. Новини це Укрнет. Нарешті малинівці. Ох, яка тут краса! А вода тут яка? Жива. Ви це чули? Це ж сусід. Свиридович, заходь до нас! А де свято? А свято є. Малинівка. Горілка з потрійним очищенням. Малинівка. Свято завжди є. Чому ви їсте йогурти Данон? Вони смачні. Коли ви їсте йогурти? Щодня. Данон, любимо дарувати усмішки. Зроблено в Україні. Можливо, ти пропускаєш найгучнішу вечірку всіх часів. Де будуть всі міс світу останніх років, цей гусак і Регі Ведмідь. Не втрачай нагоди. Завжди говори «Yes». Tuborg. Open for more. Тільки у червні. Купуй Сан-Йонг зі знижками до 40 тисяч гривень. Фінальний розпродаж авто, імпортованих до девальвації. Кількість авто обмежена. Дуже вигідний депозит. А відсоток великий? 25% річних у гривні, 11 у доларах США. Мені підходить. А чого така тиша? Гроші полюбляють тишу. Імексбанк. 20 років стабільності на фінансовому ринку. 0800 505 553. Маргарита, сеньорита. Льодяна свіжість і полуничний смак. Ice Mix Маргарита для тих, хто звик бути у центрі уваги. Ice Mix Маргарита. Освіжайся, сеньорита. Після чищення зуби виглядають чистими, але придивіться, між ними бактеріальний наліт. Спробуйте нову зубну пасту Colgate Total Pro міжзубна чистка. Вона має клінічно підтверджену формулу з мікрочастками, які чистять глибоко між зубами для кращого здоров'я ротової порожнини. Нова Colgate Total Pro міжзубна чистка. Colgate. Рекомендація стоматологів номер один. Коли болить голова, навіть звичайні речі здатні посилити головний біль. Де ж мій комбіспазм? Мені потрібен комбіспазм. Комбіспазм має подвійну дію. Одна складова усуває біль, а друга має спазмолітичний ефект. Комбіспазм – комбінація проти головного болю. Комбіспазм – викресли біль та спазм зі свого життя. Комбіспазм. Львівське запрошує на подію року. Справжнього українського року. Грандіозний ювілейний тур на честь 20-річчя групи «Океан» Ельзи по містах України. Приходь і привітай улюблену групу. Львівське. Смакуй 20 років «Океану» Ельзи. Тільки у червні. Купуй «Джилі» зі знижками до 30 тисяч гривень. Фінальний розпродаж авто, імпортованих до девальвації. Кількість авто обмежена. Ось і все. Мабуть, картки тут не приймаєте. У вас досі звичайна, а у мене голд. Банкомат тут. Тільки з вас він візьме комісію. А з нас? Ні. Зателефонуйте в Альфа-банк і вам оформлять та доставлять кредитну картку Gold Maximum безкоштовно. А хто картку Gold замовляв? У тебе є три бажання. Я хочу, щоб ніхто не почувався самотнім. Отримай мобільний зв'язок. Твоє друге бажання? Бажаю, щоб світ став ближче. Отримай мобільний інтернет. І третє бажання. Я хочу, щоб бажання були безмежними. Виконано.
Безлімітний інтернет та безлімітні дзвінки в одному тарифі всього за 50 копійок на день. Твоя мобільна могутність з тарифом смартфон. Куди б ти не приїхав, скрізь свої танці, своя музика. Але щось спільне все-таки є. Бездоганний м'який смак пива «Балтика-7» вже оцінили на 5 континентах. «Балтика-7» смакують на 5 континентах. Наш сік. Смак родом з дитинства. А відтепер наш улюблений сік у навіть більш зручній упаковці. Якість від одеського заводу дитячого харчування. Нікофлекс. У вас болить спина? Вас турбують болі у суглобах? Болять натруджені м'язи? Мазь Нікофлекс потурбується про вас. Перевірено часом. Новини. Це Укрнет. Настав час зібратися разом, щоб відчути момент